На Буковині поліція впродовж години затримала трьох осіб, які скоїли розбійний напад. Сьогодні, приблизно о 5 годині ранку, до поліції звернулась 52-річна жителька села Верхній Петрівці Сторожинецького району. Жінка повідомила, що троє невідомих осіб у масках проникли до її будинку, застосували до неї фізичну силу, зв'язали, нанесли тілесні ушкодження та, погрожуючи вбивством, відібрали у неї гроші, ювелірні вироби і побутову техніку. На місце події виїхали оперативники та слідчі обласного управління Нацполіції Сторожинецького відділу поліції, наряди сектору реагування патрульної поліції, експерт-криміналіст та кінолог. Оперативники впродовж години встановили всіх учасників злочину. Спільно із спецпідрозділом КОРД поліцейські затримали трьох осіб, причетних до розбійного нападу. Ними виявилися двоє жителів Івано-Франківської області віком 42 і 49 років, раніше вже судимі за вчинення особливо тяжких злочинів. Також затримано 43-річного жителя Сторожинеччини, який виконував роль інформатора та безпосередньо брав участь у розбійному нападі. Буковинець намагався переховуватися вдома, де його і затримали правоохоронці. Злочинців з Івано-Франківщини поліцейські перехопили, коли ті намагалися покинути територію нашої області. Під час затримання в автомобілі злочинців виявлено та вилучено зброю, засоби маскування і інші речові докази. Зловмисників поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.